Увага, шановні пасажири, на вокзалі станції Дніпро відкрився новий зал очікування для військових пасажирів. Таке оголошення звучить з гучномовця майже щогодини, аби якомога більше військових дізналися про нову послугу. Юрій з колегою тільки з поїзда повернулися з відрядження і просять не показувати обличчя. У Дніпрі в них пересадка, чекати 4 години. Почули оголошення і вирішили скористатися послугами нового залу очікування для військових. Трошки комфорту завжди, трошки допомагає психологічно і легше якби там переносити ці переїзди, переміщення. І, от, тобто приємно такі моменти в житті, коли є капля комфорту в якомусь періоді часу нашого проживання. У Дніпрі зал очікування для військових переобладнали з приміщення для прийому офіційних делегацій. «Укрзалізниця» закупила м'які дивани, телевізор, одну кімнату виділили під камери схову. Ящики спочатку поставили стандартні, але їх довелося переробляти. Почали приходити з великими рюкзаками, ми зрозуміли, що нам треба щось переробляти. І ми тоді прибрали полички, зробили такі ще дві великі, це в одній шафі дві великі камери схову, там дві великі і прямо в тих шкафах. Щодня через вокзал Дніпра проходять більше сотні військових. Для зручності в залі очікування для них обладнали ще кухню і санвузол. У ванній кімнаті вони можуть прийняти душ, попрати свою білизну, якщо хочуть. Там є сушильна машинка, яка майже висушує вже це все. Також скористуватися кімнатою для приймання їжі. 5 років тому волонтери обладнали для військових на Дніпровському вокзалі пункт в загальному залі очікування. За звичкою вони йдуть туди одразу після поїзда. Тут їм теж розповідають про нову послугу. Ми пропонуємо їм прийти, подивитися і, в общем-то, продовжити перебувати тут. Ну, зал працює всього неділю. Тобто навіть менше виходить по часу, тому, звісно, не всі ще знають. Не всі ще привикли. У новий зал очікування поки пускають за документами. Потрібен військовий квиток, посвідчення учасника бойових дій на Донбасі і квиток на поїзд. Випадкових людей тут немає. Але на вокзалі припускають, що правила можуть змінити, аби зручно було всім пасажирам. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий».